Доброго ранку усім тим, хто прокидається разом з файним ранком. Доброго ранку на нашому календарі 3 жовтня на годиннику 8:10. Це ваші ранкові ведучі Ірина Прокопишин та Михайло Павлентий і не тільки. Друзі, в нас сьогодні особливі гості у студії «Файного ранку». Так, завітали до нас оцих двоє равликів, а також їхній господар – це Микола Мисак, який є студентом, медиком, власне, тернополянином і людиною, яка має безпосередню причетність до гри «Гурби Антонівці». Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт! Раді тебе бачити. Нарешті довго чекали, ти нарешті до нас прийшов з своїми такими домашніми тваринами. Чому равлик? Як вони в тебе з'явилися? У мене ніколи раніше тваринок домашніх не було. І одразу вирішив з чогось такого екстраординарного. Чи це не екстраординарно? Ну, думаю, що екстраординарне, бо дуже мало людей їх мають. Ну, значить, у мене ніколи не було домашніх тваринок. Не хотів за ними дуже доглядати, вигулювати, багато часу на них тратити. От. Равлики – це тваринки, які цього всього не потребують, вони не шумні, мало їдять, вигулювати не просять. Не гавкають, не м'явкають. Не гавкають, так, не дряпаються. А так, поспілкувавшись з тобою декілька хвилин ще поза ефіром, помітив, що ти також такий трішки, ну, не можна сказати, що інтровертивний, але такий стриманий, виважений, врівноважений, зосереджений. Чи можеш сказати, що обирав і собі домашніх улюбленців за таким якимось критерієм, аби не куткудакало, не гавкало? Не бігало. І, та, і ще такі фактори, чи ти зважав на них, та, коли обирав? Напевно. Як вони взагалі? Вони насправді дуже такі дивакуваті. Подивись, він зараз впаде. Не знаю, ні, він не впаде, він тримається міцно. Я можу їх поправляти якось легенько, так, ну, аби не нашкодити їм. Він впаде, він вниз швидше поповзе. Хочу запитати про вид цих равликів, так? Тому що відносно недавно у студії «Файного ранку» ми розповідали про те, власне, як приготувати равликів зовсім не таких, набагато менших, тобто проїстівні равлики. Що це за вид? Це равлики хатини, ще відомі як африканський равлик. Угу. Вони? Це равлик з походженням Східної Африки. Вони люблять тепло, і там ці місцевості, звідки вони походять, вони як просто шкідники польові. Угу. Просто так, як у нас там, не знаю, колорадський жук завезений. Так, так як на звичайні равлики, які овочі на городі. Оце так вони лазять, таких розмірів. Одразу ж таке зустрічне питання, що ми вже заговорили про розміри. Це їхній максимальний об'єм? Чи вони можуть розростатися до більших розмірів? Вони ростуть необмежено. Може бути набагато більше, ракушка може бути до 20 сантиметрів і ростуть, допоки живуть. Чим більше годуєш, то... Що на це впливає? Від чого залежить їхній ріст і розвиток? Від харчування, від оточення, де вони знаходяться? Ну, частково залежить від харчування. Їх можна дуже слабо годувати, вони від цього не будуть сильно страждати, але вони, відповідно, будуть менше рости і будуть менше активні. От, по-перше, від харчування, по-друге, від об'єму цього акваріуму там, чи тераріуму, в якому вони перебувають. Чим більша площа, тим менше вони відчувають обмеження, тим більше ростуть. От якщо їх помістити в маленьку коробочку, то вони будуть рости дуже повільно. Тобто вони інтуїтивно чи простору, вони відчувають, що далі нема куди розвиватися, і вони будуть собі такого маленького розміру. Якщо говорити про те місце, де вони постійно перебувають, про акваріум, що має бути в акваріумі, так, які там додаткові, можливо, речі потрібні помістити, аби їм було зручно, комфортно, і вони не протестували, не хотіли звідти вибратися якомога швидше. В акваріумі обов'язково має бути підкладка. Для цього можна використовувати ґрунт. Це може бути звичайний ґрунт з магазину для вазонків. Може бути мох, я от мохом користуюся, або нарізана кора з дерева. З будь-якого дерева може бути. Як часто потрібно міняти цю підкладку? Чи не потрібно міняти її взагалі, як, наприклад, там воду у рибок, чи пісок у кішок? Немає якогось терміну, коли треба поміняти, просто ти там дивишся, що є залишки їжі вже там багато, там, тоді міняєш. А так, ну, немає ніякого там терміну, коли треба взяти і поміняти. Ти сказав, що вони з тропічних країн, чи потрібно їм створювати відповідний мікроклімат, так? Яка температура для них є прийнятною, а до якої температури не можна опускатися, аби їм не було зовсім зле?
якщо температура буде нижча 9-8 градусів Цельсія, то вони просто будуть ставати менш активні і з часом можуть впасти в сплячку. От цього літа один з них був у сплячці. От. А так для них найкраща температура – це там, від 18 до 25 градусів. От. І чим вища температура, тим більше вони активні. Якщо їх помістити в більш холодне приміщення, вони будуть такі в'ялі і сонні. Скільки триває сплячка? Ну, вона може тривати і до півроку навіть. Довгенько. Але це таке явище, воно трошки шкідливе для равликів. Вони, ну, це так, як з ведмедем, який в барлозі спить, що він прокидається дуже вихудавши, використав внутрішні запаси енергії. Так, в нього немає живності ніякої, він не харчує. Якщо ти кажеш, що вони при температурі від 18 до 25 градусів найбільш активні, я думаю, відповідно, і витрачають більше енергії і споживають більше продуктів. Скільки чи дороговартісно взагалі харчування? Чим вони харчуються і що улюблене, можливо, в їхньому раціоні? Чи якось так спостерігати за тим, що улюблене, що не улюблене, важко вистежити? Дуже легко вистежити. Вони дуже мало їдять, і їдять практично всі овочі, фрукти. От я м'яса не їдять. Можна віддавати м'ясо, але воно має бути без спецій і без солі. А, абсолютно. От я читав, що дуже гарно їм підходить куряче м'ясо зварене просто. От я практикував їм варені яйця давати. З'їли? Так. Тобто це може бути, я так розумію, будь-що, ну, там, крім гречки, крім круп якихось. І крупи так само їдять. Крупи їдять? Так. Ого. Тобто майже це все. Це щось собі, я собі щось готую вдома, і от залишається там від салату кусок огірка, я кинув їм цей огірок, там всипав вівсянки. Ну, важливо пам'ятати тільки, щоб не було спецій, там, чи солі, чи перцю, що... Сіль небезпечна для них. Це може роз'їдати їхні м'які тканини, чи просто може бути якось несприятливо для травм? Сіль, вона пов'язана з виділенням цього слизу зверху. От сіль змінює концентрацію ззовні і всередині клітини, і це може призвести до загибелі. Знаємо про те, що ці равлики, ти сказав поза ефіром, це гермафродити, так? Як часто вони відкладають ікру, так? Це правильно називати ікра равлики? Це яйця. Вони такі по формі курячі яйця, тільки маленькі, там, пів сантиметра в діаметрі. Як часто це відбувається? За це літо кожен відклав по 2 рази. От, тобто, сезон активного такого, як би сказати, розмноження? Них немає сезону, вони круглорічно можуть відкладати яйця. От, тобто десь кожні 1,5 місяці вони відкладають. Якщо равлики відклали яйця, що потрібно робити, аби з них вилупилися інші равлики, так, і можна там дарувати друзям, знайомим, приходити на день народження, ось вам презент. Перш за все, треба зберегти їх і залишити. Равлики їх відкладає в підготовлене гніздо. От, там вони якийсь час лежають, дозрівають, тоді вилуплюються. От. І ті, хто розводить їх, вони роблять відбір цих молодих равликів, які вилупилися, і вибирають життєздатних, відбраковують равлики з дефектами і вирощують далі. Якогось там догляду спеціального при вилупленні їм не треба. Чи мають вони імена і чи ти їх особисто розрізняєш, так? Оцей, що повзе в твоєму напрямку, це Вейдер. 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 Як Дарт Вейдер із Зоряних. Так, Дарт Вейдер, бо вони, коли були маленькі, вони дуже відрізнялися по кольору. Він був чорний, оцей. От, відповідно, Дарт Вейдер. А цей кефір, він був у світі. Кефір. Клас. Класно. Як вони до тебе потрапили? Як вони з'явилися? У мене є подруга Івано-Франківська, яка їх розводила. От, і вони одного разу вилупилися, там їх багато. От, і мене так зразу спалахнула ідея, давай мені парочку. Як твої близькі, друзі, родичі, знайомі, вони знають, що в тебе є такі домашні улюбленці, і як вони ставляться до такого? Я розумію, що це таке питання, ставляться, не ставляться. Чи кажуть, заведи собі собаку, Чи не бажають також взяти до себе таких тваринок? Якщо хтось приходить в гості, то гарно, але так, звісно, не дивляться через акваріум, через прозоре скло, в руки ніхто не хоче брати. Не хочуть брати через те, що страшно? Лячно чи через те, що трішки огидно? То, напевно, що найбільше всіх відлякує слиз, якого потім багато. Руки потрібно мити. Та руки треба мити. От іноді, якщо
кілька разів люди їх брали в руки після того, як їх покупати. Вони дуже купатися люблять. А, до речі, як їх саме купати потрібно? Чи потрібно просто додавати якісь речовини? Під краном тепла вода. Там я їх тримаю просто на руці і зверху їх лею водою. Там таке поняття, як вони втопляться, чи є місця, як кішки, наприклад, у вуха, щоб їх вода можна, не потрапляла? Можна втопити. Можна втопити, так? А якщо просто під протічною водою промивати їх, то так, якби шкоди не для них? Це якщо їх кинути там в ванну з водою, от тоді можна таке зробити. Що трапляється? Вода попадає якось в ракушку всередину і в них там перекриваються якісь… В них є органи дихання. І туди може потрапити вода. Знаємо, що і собак, і кішок, і різних тварин час від часу носять, водять до ветеринара. Так, як визначити, чи вони хворіють? Чи вони хворіють, чи ні? Чи потрібно їх показувати спеціалісту час від часу? Є так само специфічні захворювання в равликів. По чому їх можна побачити? Це по тому, що равлик дуже часто в сплячку впадає, що равлик здоровий не має робити. І той равлик, якого добре годують. Буває, що вони, що видно дефекти на ракушці, це значить, що розвиток затримується. І буває, що вони самі собі обгризають краєчки ракушки. Оце свідчить про те, що вони чимось хворі, і тоді там я цим не цікавився, бо в мене не було такої потреби, але я знаю, що бувають проблеми в них. А таке важливе питання, як на мене, звідки ти взагалі черпаєш інформацію про них? Чи ти підчитував десь, чи цікавився, чи це подруга передавала тобі якісь певні знання? Про, ну, коли тільки їх отримав, про те, як їх тримати, в яких умовах, це від подруги, це, в яку я взяв, а тоді вже трохи читав, Ютуб завжди допомагає. От, а більшість це експериментальний метод. Там ти бачиш, що вони, що вони їдять, що вони взагалі не чіпають навіть. Питання по їхній безпечності. Чи можуть вони нести якусь загрозу, чи можуть якісь хвороби передатися від них людині, чи взагалі можуть від них бути якісь негативні наслідки, окрім того, що вони можуть залишити слиз? Я думаю, від них тільки позитив по ним. Напевно, що ні, це тільки в тих країнах, звідки вони походять, вони є шкідниками господарськими. Тобто єдина шкода, яку вони можуть нанести, це шкода сільськогосподарським якимось рослинам. І от в такому плані. Друже, ще не останок хочемо тебе запитати. Я знаю, що в різноманітних косметичних салонах використовують певних равликів для процедур. Це саме ці равлики? Так, це вони. Тобто, якщо завів таку домашню тваринку, це не тільки маса позитивних емоцій, так? Це не тільки ще якась присутність в квартирі чи в будинку, а ще й можна зробити собі певну маску, так? Просто поставити їх на обличчя і, можливо, тоді дасть якийсь певний ефект саме для вас. Я так розумію, ти не плануєш займатися їх розведенням. Це просто займатиме час? Чи поступали пропозиції від друзів поділитися? Я так розумію, вони тобі як подарунок дісталися, так? Ти їх не купував. Так. Чи можна їх придбати десь у вільному доступі, чи вони продаються? Чи я знаю, що точно їх продають через інтернет. Я ні разу не бачив їх в зоомагазинах, але точно бачив оголошення в інтернеті, що продаються равлики Ахатини. Від друзів мав багато разів пропозицію, там, залиши мені декілька равликів, хай виростуть і подаруєш мені. От, але не займаюся цим, це трошечки потребує часу особисто. А в студентів, медиків не так його багато і є. Друже, спасибі, що ти сьогодні до нас завітав. Для тих, хто хоче, можливо, собі таких тваринок, ви вже знаєте, до кого потрібно звертатися, принаймні за консультацією. Дякуємо, що рано прокинувся і прийшов у студію «Файного ранку». Насправді, я чесно кажу тобі, ти мусиш одне яєчко для мене приберегти, бо я хочу завести собі равлика. У мене є акваріум невеличкий, і я думаю, що людей, які мають специфічних домашніх тваринок, побільше. Тож, отак, не тільки равлики. Попрощаємося сьогодні з нашими телеглядачами. 3 жовтня у студії «Файного ранку» були два равлики – Вейдер, Дарт і Кефір.